Зразки військової та пожежно-рятувальної техніки, засоби захисту та зброя. У міжнародному виставковому центрі на Броварському проспекті сьогодні відкрили спеціалізовані виставки. Свою продукцію представляють понад 400 компаній з 16 країн світу. Серед експонатів – БМП, БТРи, безпілотники та машини для розвідки. Вітчизняні розробники представили і бронетранспортер «Отаман-3», створений для потреб морських піхотинців. Машина вміщує 10 осіб, має чудову прохідність, сучасну систему захисту, а завдяки встановленим відеокамерам та стріму з них є можливість бачити, що відбувається довкола машини з оглядом у 360 градусів. Ось ця машина. Такої машини на Україні немає. Такої машини немає у нашого ворога Восточного, ну і багатьох тих, хто хоче наймувати в інших частинах світу. Ця машина зроблена по технічному заданню морської піхоти України. Вона має бути плаваюча, вона на 10 чоловік. І ми, коли її комплектували, пригласили кращих спеціалістів нашої країни.